Фінансова прозорість, ефективний менеджмент та внутрішній контроль. В «Укргідроенерго» презентували кодекс корпоративного управління. Він регулює діяльність товариства, а також майбутньої незалежної наглядової ради. Розробляли документ фахівці відомої міжнародної компанії із залученням світового досвіду. Є один підхід щодо визначення, скажімо, учасників наглядової ради, щодо їх функціональних обов'язків, щодо кількісного складу. Для нас найголовніше, щоб це були люди професійні, які б знали не тільки енергетику, а знали б гідроенергетику, які б вболівали за компанію, так як вболіває команда, яка сьогодні працює в цій компанії. До наглядової ради увійдуть троє державних представників та четверо незалежних директорів. Серед її повноважень – ухвалення стратегії розвитку компанії, управління ризиками, затвердження річного бюджету та бізнес-планів підприємства. Найбільший виклик – це, в принципі, побудова правильних взаємозв'язків і правильної співпраці між наглядовою радою, міністерством як органом управління і менеджментом компанії, для того, щоб кожен розумів свою сферу відповідальності, свої завдання і ті інструменти, які він має у своєму розпорядженні. Статут вже затверджено, це дозволяє почати процес відбору наглядової ради, яка буде працювати відповідно до цього статуту. Це дозволяє нам почати формувати політику власності відповідно до цього. В уряді наголошують, що «Укргідроенерго» є ефективною і прибутковою компанією, а реформа управління тільки посилить її позиції. Сформувати наглядову раду тут сподіваються вже у першому півріччі 2019 року.